але також особливий день для нас, лицарів Колумба, які хочемо зустрітися в нашій спільної родині, щоб подякувати Богові за всі благодаті, які ми отримали в минулому році, а також просити о Боже благословення на наступні дні нашого життя. Озрів світло велике, над тими, які живуть у тіні смерті, світло засяяло. Abyście żyli w zgodzie i by nie było wśród was rozłamów. I залишивши Назарет, він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Заволонових і Нефталимових. Наша оплаткова зустріч відбувається в особливому році молитви про нові покликання до священства та богопосвяченого життя. Ця велика потреба молитви випливає з турботи про майбутнє церкви, яка потребує для своєї праці людей, які повністю присвячують своє життя служінню Богові і які здатні позитивно відповісти на Його заклик. Є перешкодою, першопричиною гріха. Відкайся! Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Ми зараз розвиваємо
розвиваємося, розвиваємося успішно, бо вже десь, по-моєму, третій рік підряд наша юрисдикція українська є на найвищих позиціях серед всіх 75 юрисдикцій в світі по темпах свого розвитку.